Всім привіт! Мене звати Марі Анна, мені 27 років, я виховую донечку Юсю, якій зараз 2,5, і в жовтні ми чекаємо на другу доцю. Сьогодні розповім про 31-й, 33-й тиждень своєї другої вагітності, тому мощуйтесь зручніше. У попередньому відео казала про те, що мене чекає черговий ультразвук, так от на 31-му тижні я ходила, як завжди, в приватний центр, в центр здоров'я родини на вулиці Коницького у Львові, тільки цього разу не до Рібун Тетяни, а до Савки Андріани. Чому так трапилось? Тому що Рібун Тетяна пішла у відпустку, і, відповідно, потрібно було обрати іншого лікаря, мені було не принципово кого, хто був вільний, до того і записалася. Ця лікар справила на мене приємне враження, вона говорила гарним тоном, спокійно, виважено все пояснювала. Щодо самого ультразвуку, то вона підтвердила, що донечка вже головою вниз, як і припускав мій гінеколог Кручок Ігор Якович. Вага плоду на момент огляду становила 1 кілограм 800 грамів. Все решта в межах норми, аж нема що розказати. Плацента піднялася вже давніше. Єдине – однократне обвиття пуповиною навколо шиї. Але дітки постійно рухаються в животику, це нормальне явище, тому до самих пологів ці обвиття ніякого значення не мають. Цюстинку на ультразвуках ми ніколи не втрапляли на те, щоб вона була обвита пуповиною. У мене почали з'являтись думки, що от ще трошечки, нарешті ти з мене вилізеш, мені стане легше і взагалі все буде прекрасно. Хоча ми самі знаємо, що не завжди стає легше при народженні дитини, хоч це і друга дитина, є певний досвід, але все одно більше обов'язків, бо їх двоє. І попри те все, мені все одно хочеться вже звільнитися від живота. Хоча це тільки 34-й тиждень зараз. Мені хочеться нормально присідати, мені хочеться бігати, мені хочеться ходити, мені хочеться рухатися. А зараз цього робити не можу, мені тяжко. Ніби й хочу, але не можу, бо від цього мучуся. Я списую це на зростання ваги, як-не-як і поправляюся. Зараз інтенсивніше значно, ніж попередні тижні. У мене дуже поправились ноги і п'ята точка. Плюс є задишка. Задишка з'являється, якщо я інтенсивно йду, тому я так собі повзу як кравлик. Якщо багато говорю, то теж можу починати так важко дихати. Я бігаю в туалет як навіжена. Вночі я 2-3 рази точно встаю в кімнатку цікаву. Мені важко вставати з ліжка, я оце вічно скочуюся через лікоть, але все одно, коли я ляжу, я тільки думаю, о, тільки не рухайте мене зараз ніхто, але приходить моя Юстя, яка щось хоче, і якій треба щось зробити, тож вона хоче. Деколи вдається домовлятися, я кажу, Юсточка, мама втомилася, давай я трошки полежу, і вона мені каже, добре, уявляєте собі. Але деколи вона не в гуморі і, наприклад, хоче їсти, і треба їй дати їсти. Чи вона сходила в туалет, її треба помити. Тобто банальні такі побутові штуки, від них ніде не дінешся. Мушу себе спонукати до дії. Сплю я на боці переважно, на одному, на другому. На животі вже майже не сплю, це речі так на півбоці, підгинаю одну ногу під себе. І руками обіймаю подушку, мені так зручно, така позиція жаби. Хоча вже прямо так на живіт я не влягаюся. Так само я не дуже довго можу полежати на спині, мені стає важко дихати. Найцікавіший пункт сьогоднішнього відео – це доула. Всі вже там мене в приват питаються, а кого ж ти обрала, скільки ж воно коштує і тому подібне. Зараз я розкажу все. Хочу зауважити, що на мій вибір суттєво вплинула зустріч за круглим столом з доулами Львова, яка відбувалася ще кілька місяців тому, коли ми ходили з Юстинкою. На цій зустрічі я зрозуміла, що люди, які є в соцмережах, і люди, які є насправді, це трошки різні люди. Розвіртуалитись – це дуже добре. Кожна з доул зовсім інакша, ніж в соцмережах. Якщо в мене було, наприклад, якесь упереджене ставлення до однієї з доул, то після цієї зустрічі я зрозуміла, що вони всі класні. Так от, спершу я написала до Альони Лім. Але на мою попередню дату пологів ця доула не змогла і порадила мені написати до Лідії Коноваленко. Правду кажучи, я збиралась писати до Ліди, але думала, що вона вже зайнята на цей період. Але не так сталося, як гадалось, і я дуже цьому рада. Все-таки Ліда змогла взяти нас.
Ми домовилися з нею про зустріч в кафе з дитячою кімнатою. І на 31-му тижні ця зустріч відбулася. Спеціально підбирали так, щоб був чоловік ще присутній, щоб він послухав, що воно і як. В розмові Петрик не дуже брав участь, він все-таки більше дивився за Юстиною, а ми 1.5 години з Лідою говорили. Про що ж ми так довго могли говорити? У мене ж другі пологи, я ж все маю знати. Насправді ні. Мої перші пологи були далеко не ідеальними, я до них, можна сказати, не готувалась зовсім. І цього разу я дуже хотіла би щось змінити. Для цього, в принципі, мені потрібна і доула. Доула мені підкаже і допоможе. Вона не буде там битися руками з лікарями, сваритися, нанаємо їм кимось приватним охоронцем. Ні, доула – це психологічна підтримка. І мені ця підтримка, як ніколи, потрібна. Коли я зрозуміла, що я готова віддати певну кількість грошей за послуги цієї людини, мені якось, знаєте, відлягло. Якийсь такий піднесений настрій одразу з'явився, і я зрозуміла, що все, ну зовсім мені вже не страшно тепер народжувати. І я впевнена, що все цього разу пройде значно ліпше, ніж тоді. Загалом таких зустрічей до пологів може бути 2 штуки і 2 штуки після пологів. Ну це кожна доула має свій контракт, і ви обговорюєте там конкретні нюанси цього контракту. Що прикольно? Прикольно це те, що 24 години на добу, 7 днів на тиждень, з 38 тижня доула з тобою на зв'язку. Тобто можна дзвонити будь-коли, можна писати вайбер, месенджер, куди зручно. Можна питатися безглузді питання, чого не спитаєш свого гінеколога. Ну, в принципі, з доулою в мене набагато тісніший зв'язок, ніж з моїм гінекологом. Я все-таки можу її написати будь-коли і спитатися якісь такі цікаві нюанси, які не спитаюся в ключках. Вам точно цікаво, скільки ж то воно коштує? У Львові ціна на такі послуги – це від 2 тисяч гривень там, до 5 орієнтовно. Це все дуже різні суми. Ви можете спитати в конкретної доули, скільки кожна бере, і дізнатися це самотужки. Про що ж ми говорили 1.5 години? Ми говорили про те, що ми очікуємо від цих пологів, яким чином нам може допомогти доула в цих пологах, які були мої попередні пологи, що би я хотіла змінити цього разу. Де я планую народжувати? Я ж збиралась їхати на чергову бригаду, на Рапопорта, за пропискою, куди і попереднього разу. Але, є одне але. Там можуть виникнути проблеми з 2 партнерами на пологах. Тобто хтось один може перебувати в родзалі зі мною, а хтось інший мусить чекати на коридорі. Чесно кажучи, я навіть не розглядала інших варіантів. Але після цієї зустрічі я зрозуміла, що таки варто. Можливо, варто подумати про перинатальний центр, який відкрили нещодавно. Можливо, вдасться доїхати до Жовкви. Ну і суттєвим нюансом є те, що якраз на цей період, на початку вересня і десь місяць там до середини жовтня, пологовий на Рапопорта може бути закритий. Його закривають на мийку. Тобто, коли в мене вже відійдуть води, я надіюся, що цього разу вони відійдуть самі, ми будемо бачити, куди ж нам їхати. Я не планую домовлятися з будь-яким лікарем, будемо їхати на чергових, як і першого разу. Тому ми самі ще не знаємо, як воно все відбудеться. Також ми говорили про те, яким чином чоловік може допомогти в пологах, і про те, що бувають різні форс-мажори, і замість Ліди є запасний варіант доули на всяк випадок. Я хочу наголосити, що цим відео я не закликаю нікого брати доулу. Це абсолютно справа кожного. Так само, як справа кожного давати хабарі чи подяки, як ми їх називаємо. Я довго думала, довго вагалася, чи потрібна мені ця людина, чи готова я віддати такі гроші за це. І таки зрозуміла, що готова, що це хороше капіталовкладення, що ми хочемо спробувати цього разу щось змінити. І що доула нам в цьому може допомогти. Як-не-як, народжувати не 300 разів у житті, а всього там 2-3-4, залежить скільки там нас хватить. Тим більше, що платити лікареві, акушерці, неонатологу ми не плануємо. Як і попереднього разу ми не давали нікому ні копійки. Тож медикаменти плюс доула – цілком нормальна сума за пологи виходить.
Далі про жіночу консультацію з дитиною. Нарешті настав цей час, коли я не мала на кого залишити Юстинку і була змушена брати її з собою на плановий огляд. Ми були записані на конкретну годину, але лікар не встигає за цим графіком, він дуже багато говорить. Довелось нам годинку просидіти в коридорі з Юстиною. Це мені не дуже сподобалося, адже потрібно було її пильнувати, просити, щоб вона сиділа біля мене, чимось зацікавлювати, бігти за нею по коридору, вона зараз дуже багато втікає. Але коли ми все ж зайшли в кабінет, то вона поводилась гарно. Ну, крім того, що хотіла виколупати копійки з пеналу настільного. Коли мені міряли живіт, слухали серцебиття, важили, вона чемно сиділа на кріслах і дивилась на це все, не плакала, там не кричала, що ви з мамою робите. Я її попереджала про те, які процедури відбуватимуться в кабінеті. Я їй казала, що дядько буде слухати животик мамин, дядько буде міряти, дядько буде то робити і так далі, і так далі. Наступний візит запланований я ж через 3 тижні. На 36-му тижні я маю прийти знову в жіночу консультацію і дуже-дуже сподіваюся, що того разу я піду сама, як і попередні. Гемоглобін мій піднявся з 95 до 105. Я продовжую щепити залізомісні препарати, сорбіфер, вже меншу дозу. Крім того, я все-таки їм, стараюсь їсти м'ясо і червоні всякі там продуктики. Загалом я їм дуже багато, я голодна постійно, хоч і спека, від цього я і поправляюся. За весь період вагітності, включаючи токсикоз, я набрала вже 11 кілограмів, а за останній місяць я набрала 3 кілограми. А ще я їм крейду. Хто слідкує за мамунцею у Фейсбук, той мав читати пост про сайт Мілок. Не знаю, звідки в мене таке бажання з'явилося попробувати щось схоже, але от це бажання гризти штукатурку і стіни спонукало все-таки продегустувати харчову крейду. Очікування і реальність не дуже співпали, я думала, вона інша на смак, але тим не менше мені подобається, запиваю собі водичкою, трошки так підгризую. Головне тут не передозуватися. І ще про приємне. На 32-му тижні ми їздили в Карпати електричкою, 3 години туди, плюс ще півгодини бусиком. Там ми катались на підйомнику і мали невеличке сходження на гору Гимбу. 1400, майже там 500 метрів. Йшли туди повільно, зупинялись часто, було так не дуже легко підніматися, але гірше все ж було спускатися, бо постійно навантаження якось так на низ живота йшло, і хотілося вже нарешті лягти і відпочити. Тим не менше прийшли, сіли, поїли і відлягло. Я дуже задоволена, що ми все-таки вирвалися, бо були неймовірні краєвиди. Ну, я отут на всякий випадок ще лінк лишу, заходьте, дивіться. То його знак, коли наступний раз так поїдемо. Ну і наостанок. Олеся гикає в животику. Юстинка теж гикала, але мені здається, що вона почала швидше і що вона більш частіше це робила, ніж її сестричка. А ще я постійно намацую отут на животі збоку, зверху її п'яточку, напевно, чи що, бо дуже щось тверденьке, вона так впирається тим. Це така якась дивовижа, я не знаю, ну впирається чимось таким тверденьким, от мацаєш, тут одного боку живіт м'якусінький, а тут щось таке тверденьке. На цьому все залишилося, ви самі знаєте, що показати животика. Це мій животик спереду, а це збоку. 34-й тиждень вагітності. Ось такий животик. Буду завершувати. Дякую, що ви дивитесь. Не забудьте ставити свої пальці вверх. Не забудьте підписуватись на канал, ютубі. Що? Зараз прийду.